Усім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про загадковий маскарад. Будемо розшифровувати усі прямі натяки від зірок під масками. Хто ти, якщо не у шоу маскарад? Шлях би трафив та адреналіну моніторі. Я трішечки пропустила другий випуск маскараду, але ніц кримінального сьогодні, як Сонік, буду усіх наздоганяти, як зайченятко. Перший герой третього випуску – це Бабайка. Що нам розповідає? Що він не лише лякає, але й дуже творчий. Ну, зрозуміло, якщо у маскараді береш участь у великому шоу на 1+1, то ти вже творчий. Або танцюєш, або кульбіти, або співаєш. Наш Бабайка – співочий. Наступна його підказка про те, що з юних років він захоплювався фотомистецтвом. І якщо поритися у Вікіпедії претендента на Бабайку, то і справді він у дитинстві займався фотомистецтвом. Наступні його підказки про улюблені числа 7 та 42, але навіть якщо співставити, додати дату його народження, то не виходить 7-ка, виходить 6-ка, до чого 42 я теж не тямлю. Давайте перейдемо до четвертої підказки про дитинство, що його називали неповоротким, як ведмідь. Тут намагається нас збити з пантелику і навести наші думки на ПТП. Але ні. Я не знаю, що сказати. Тому що у дитинстві Бабайка був дрібним няшкою, і щоб з нього не сміялися, він хриплим голосом співав бардівські пісні. Ну я вже бачу, як спортсмен у поло ПТП співає бардівські пісні хриплим голосом. Хоча і зараз він хриплий, але не у дитинстві. Я не знаю, що сказати. І наш білосніжний Бабайка проти усіх ярликів та булінгу. На сьогодні це доволі модно говорити про антибулінг. І цього навчає своє бабайчиня, хоча вони і живуть окремо. Це теж учасник нового сезону «Танців зірками». Про свого сина, 11-річного Микиту, він розповідав другого випуску, якщо розглядати зірку Фагота під Бабайкою. Другим третього випуску на маскараді виступав фантастичний Арлекіно, його розгадано, це Георгій Делієв. Ну хто ще в українському шоу-бізі, крім Наді Дорофєєвої, може танцювати степ, як не Георгій Делієв? Наступний персонаж – це пірат. І тут, вибач, Альона, я капку схибила. Я так по-тупому пошутила. Звучать підказки пірата про те, що зорі запалали і йому час виходити у велике плавання, і це не фронтмен гурту «Без обмежень». Чому час виходити в плавання? Тому що про даного пірата всі позабули. На одному шоу про нього згадують, але він не бере участь, а тут нарешті запросили після карантину, тоді, коли усім артистам потрібно допомагати і популяризувати їхнє ім'я. Хто ти, пірат? А я знаю, і зараз розкажу. Наш пірат – бравий професіонал на морях і має багатько відзнак. Це заслужений артист, народний артист, орден князя Ярослава, орден за заслуги. І це ще не все. Тому що головні його відзнаки життя в амурних справах, де йому немає рівних, і багато хто із жінок бачить його батьком своїх дітей. Ну що тут говорити і вигадувати, якщо назва гастрольних турів – «Дорога любові» та «Про любов». І я думаю, що ваш погляд такий самий орлиний, як і у мене. Ми з вами некротики, і ви помітили, як під час виступу у нашого пірата трусилася рука. З цього можна зробити висновок, що вік у нього поважний, артист заслужений, народний. І зараз я вам покажу один цікавезний фрагмент із інтерв'ю «Зірковому шляху», де теж труситься рука. І тут усі питання відпадають, скасовуються. Якщо далі розшифровувати підказки пірата, то він розповідає історію, що не просто пірат, а сексуальний морський вовк. І його шовковисті локони звели з розуму не одну панянку. Шовковисті локони є в Олега Винника, Степан Гіга, Павло Зібров та Іво Бобул, де справді шовковисті локони, які зводять з розуму, і він підходить як герой на любу рекламу шампуню.
Півстоліття пірат тримає страху усю естраду своєю творчістю, тому що він розпочав 1980 року, а 2018 року відмітив 40-річчя на сцені. Завершення його підказок пірат не бачив приводу ще раз нам пофаститися любовними авантюрами. Такий персонаж, такий артист, заслужений народний, як Іво Бобол, напевне, серед українського шоу-бізу налічує найбільшу кількість чуток про романи. І він був одружений 4 рази. Четвертий наразі завершальний. У чоловіка є дві слабості в цій житті. Це любов і алкоголь. І після розшифровування підказок від пірата можу тільки тішитися та радіти, що Іво Бобола нарешті запросили у великий телевізійний праймовий проект. Іво Бобол – це пірат. На жаль, не Альона Альона. А хто дасть йому полобу, я скажу вам – Іва Бобол! 4-ї виступала на маскараді Мавка, її персона теж розкрита, це Руслана. Ну, після того, як другого випуску вона розповідала, як розривала Азію, розносила вщент Аргентину, мультиінструменталістка, яка підкорює весь світ, співає, виступає на Червоній Руті, територія А, тому я щаслива, що саме 3-го випуску нарешті розкрили Мавку, далі затягувати це було би без сенсу і нецікаво. Ну, це вже неадекватно. І на завершення цього маскараду виходить ельф. Буде вам свято, буде вам магія. Він інтелігент та естет, але у дитинстві ще той шибай голова, тому що у 15 років, і я знаю про цей факт, розбив татову машину, бампер і двоє дверей. І це... дивіться інтерв'ю. Учитывая мой характер, и из училища выгоняли, и в театре рапортов у меня было нереальное количество, потому что вот хочу так, вижу так и считаю, что так правильно. И хоть ты тресни, вот ніяк по-другому. Якщо розшифровувати далі усі підказки, чому це саме Олександр Стоянов, чоловік Катерини Кухар, того самого «Чорного лебедя» і «Станцію зірками», ельф розповідає, що народився біля моря, і з дитинства його оточували гори, а Олександр Стоянов народився у Сімферополі, Крим. Крим наш. Наступна його підказка про те, що він найтитулованіший ельф. І справді, Олександр Стоянов, він же прем'єр Національної опери України, заслужений артист, народний артист і ще там купа-купа різних регалій. А наступні його рядки про те, що коли я взлітаю в гори, весь світ завмирає від моїх кульбітів, ну потрібно бути тут тук-тук телетним, аби не зрозуміти, що ельф – це артист балету. І справді, Олександра Стоянова запрошували у великий театр і Берлінська опера, але він відмовився, аби виступати на батьківщині в Україні. І на сьогодні це і продовжує робити. Тому ельф – це Олександр Стоянов. І справді там Ласточкін вправно почув букву «Р», специфічну для Олександра Стоянова. Ельф. Все. На сьогодні це все. Ми з вами розшифрували усі підказки від маскаради. Більше секретиків там і не залишилося. Обов'язково залишайте свої коментарі, хто бабайка, хто пірат, а хто ельф. Чи погоджуєтеся ви із моєю думкою? Вподобайка, роздобайка, обов'язково підписуйтеся на канал. Мене звати Наталя Кірс. Усім підписникам велика любов та повага. Хейтери, йдіть до піратика на його руцю. We'll be right back.